У селі Шибалин Бережанського району, де жила Юлія Курмило, досі не можуть повірити, що вона не повернеться з Польщі додому. Мешканці Шибалина до кінця сподівалися, що 21-річна жінка, що вижила в аварії, це Юля. Ми до сих пір не можемо повірити, що Юля не приїде, що Юля вже немає її, що вона вже не прийде на моє подвір'я, адже вона була однокласниця мого сина, вони дружили разом. Ну, не можемо ми собі уявити, що її вже просто немає у житті. Дуже трудно і сусідам, і всім, і близьким, і родичам. Неможливо словами передати їхню горя. Вона добра дитина була і росла, і вони бачите, що таке горе сталося. Поїхала, щоб заробити декілька копійок для дитини, щоб ховати і виховувати її. Так, бідний хлопчина лишився сиротою. Юля була єдиною дитиною в сім'ї. У Шибалині її із заробітків з нетерпінням чекали батьки та трирічний синочок Назар. Йому кажуть, що мама приїде скоро, але дитина чує, що там бус перекинувся, бус поламався. І дитина каже, мама приїде, але бус поламався і ще не приїде. Ну, дитина так не відчуває, в нього тільки 3 рочки. Але вона в передвечір, як це сталося, вона носила фотографію тої мами і кликала дуже і дуже часто маму, маму. Юля залишилась без чоловіка. Відтак, аби заробити на життя та прогодувати маленького синочка, жінка поїхала на сезонні роботи до Польщі. Нема роботи. Живеться в кожному селі живеться трудно, ви не знаєте зараз життя. Людина виживає тільки з того, що працює на городі своєму. Більше ж доходів немає таких, ну я знаю. Та й кожен старається, щоб свою сім'ю прокормити. Як є кому сім'ї, виїжджає батько, як нема кому, то виїжджає та дитинка поїхала. Дуже багато людей виїжджає. Майже в кожної сім'ї, якщо є працездатні молоді люди, і в першу чергу це молоді люди, які можуть і хочуть працювати, не хочуть змиритися з тою економічною скрутою. І їдуть, і в Польщу їдуть, і в нас дуже багато, і в Москву, і в Санкт-Петербург, в різні країни світу. Всі 9 загиблих у ДТП на залізничному переїзді в Польщі працювали на заготівлі фруктів та овочів. 8 з них – мешканці Тернопільщини, зокрема Бережанського, Підволочиського районів та Тернополя. Живою після аварії на нерегульованому залізничному переїзді залишилась 21-річна уродженка села Надорожнів Бережанського району Марія Мазуркевич. В аварії загинув її чоловік Іван. Їх 2-річна донечка наразі залишилася з родичами. Важко, бо стільки людей помирало, але що з другої сторони, що вона вижила, хоч вона, бо це взагалі, в них рахуйте, до 3 років мама померла, 3 роки тільки буде в жовтні, як мама померла, тепер в січні сестра, і тепер її чоловік до року 2 людей з одної хати, то взагалі. Хто знає, як там її? Каже, що ще прибудила. І каже, а де мій Іван? Хто знає, що там як? Як вона не пам'ятає, що вона? Вона допір по наркозі. Ви знаєте, як то ще? То біда. Нам так сумно, то хата пуста. Родичі загиблих і потерпілої в аварії сьогодні вирушили до Польщі. Можливо, вже завтра тіла привезуть на Тернопільщину.